У Рівненському апеляційному суді сьогодні вирішували долю ще одного водія, під колесами якого загинули трирічна дівчинка та її дідусь. Захист просив відпустити його під домашній арешт, а прокурори наполягали залишити підозрюваного в СІЗО. Інна Білецька розповість, що врешті вирішили. Ця моторошна аварія на Рівненській об'їзній трапилася тієї ж ночі, що й трагедія у Харкові. Позашляховик, за кермом якого був 50-річний громадянин Азербайджану, житель Рівного Етібар Ясин Оглемірзоє, вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Жигулі». Його водій, літній чоловік та його трирічна онучка буквально вилетіли з автівки. Дідусь загинув на місці, а дівчинку і ще одного пасажира відвезли до лікарні. Там дитина померла. В крові Мирзоєва експертиза виявила алкоголь. Його вміст перевищував норму у 5 разів. Міський суд відправив Етібара Ясиноглу до СІЗО. Нині адвокат в апеляційному суді просив про зміну запобіжного заходу, мовляв, прокурор не навів аргументів, які свідчать про те, що Мірзоєв може ухилятися від слідчих дій. І це не єдина причина, стверджує захисник. Мірзоєв, який вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання і сім'ю, хворіє на цукровий діабет і потребує догляду в умовах спеціалізованих медичних закладів. Чому підозрюваного слід залишити під арештом, суду пояснює прокурор. Мірзоєв, в свою чергу, тиснув на свідків і намагався перешкоджати кримінальному провадженню. Мірзоєв під час дорожньо-транспортної пригоди перебував в стані алкогольного сп'яніння. Та найбільше усіх присутніх на засіданні ошелешила заява дружини загиблого водія і бабусі загиблої дівчинки. Я не розумію, хай відпустять під домашній арешт. В зв'язку з тим, що він хора людина. І ми всі ходимо під Богом. Проте суд клопотання адвоката незадовільнив. Етібар Ясиноглу Мірзоєв залишається за ґратами. Звідки таке прагнення потерпілих полегшити життя тому, хто убив їхніх рідних? Вже жваво обговорюють користувачі соцмереж. Не виключають, що міг мати місце і підкуп, і залякування. Інна Білецька, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.